12:15 за Києвом. Програма «Опорі» продовжує живий етер 4-го. І зараз коротко про головні новини цієї години розповім. У Мінську розпочалися чергові перемови щодо врегулювання становища на Донбасі. Як повідомляє прес-служба МЗС Білоруси, почалася зустріч робочих підгруп тристоронньої контактної групи. Темами для обговорення можуть стати порушення режиму тиші з боку російських найманців, а також зрив відновлення мосту у Станиці Луганській. Наклав вето та запропонував свої правки до документа. Володимир Зеленський не підписав законопроект про посилення покарання за зґвалтування та розбещення неповнолітніх. Про це свідчать дані на сайті парламенту. Нагадаю, документа ухвалили ще 11 липня. Він передбачає запровадження примусової хімічної кастрації. Прокурори 4 областей позбулися посад. Відповідні накази підписав очільник Генпрокуратури Руслан Рябошапка. Серед звільнених прокурор Вінниччини В'ячеслав Соколовий, прокурор Одещини Олег Жученко, керівник прокуратури Черкащини Сергій Овчаренко та Житомирщини Любомир Війтович. На двох останніх президентові скаржилися під час робочих поїздок до регіонів. 14 гранат, 9 тротилових шашок і боєприпаси до гранатомета. Схованку зі зброєю виявили на Сумщині у лісосмузі. Як повідомляє прес-центр СБУ, вже затримали місцевого жителя, причетного до зберігання вибухівки. За даними оперативників, засоби ураження планували використати для дестабілізації становища в регіоні. Створити умови, аби все населення України отримало доступ до лікаря первинної ланки, розробити порядок реагування на епідемії, забезпечити максимальну можливість для вакцинації дорослих, врегулювати зарплати лікарям, а також підготувати до кінця року закон щодо трансплантації. Такі першочергові завдання, серед іншого, окреслила на прес-конференції нова очільниця Міністерства охорони здоров'я Зоряна Скалецька. За її словами, роботи багато, але все виконати реалістично. Послухай. На те, щоб запустити на наступному році повністю вторинку через Національну службу здоров'я, через договори, згідно передбачено законом гарантованого пакету, на сьогодні досить ще багато не зробленого. По оптимізації закладів робота досить слабка, по обрахунках не по всіх темах, які передбачені гарантованим пакетом, не по всіх видах прораховано, і протоколи. Ми цим будемо займатися, я сподіваюся на підтримку медичної спільноти в роботі в цьому напрямку. Я знаю і вірю, що вони нарешті візьмуться і не будуть чекати чи витягувати, і ми зробимо це максимально до нового року. В мене абсолютно є такий посил, і я сподіваюся їх бачити і разом з ними це робити. Також Скалецька пообіцяла розібратися у питанні щодо ліків. За словами міністерки, пріоритетними напрямками її діяльності є збільшення тривалості життя, зростання народжуваності, адже за останні 5 років вона скоротилася на 40%, здоров'я дитини та інклюзивність. Скалецька зазначила, що їй передали від попередниці Уляни Супрун список підготовлених документів, зокрема і щодо медичного канабісу, і нова міністерка пообіцяла, що їх опрацюють. Цю та інші резонансні теми дня і заяви політиків будемо обговорювати з гостем нашої студії у цій годині. Це Олег Саакян, політолог. Рада вітати в нашій студії, пане Олеже. Новий політичний сезон набирає обертів у розпалі. Говорити є про що. Щодня різні якісь нові теми з'являються. Сьогодні перша прес-конференція нової очільниці МОЗу. Мали можливість спостерігати. Чи бачили ви загалом, як розцінюєте таке призначення? За її словами, вона 20 років так чи інакше дотична була до медицини, да, але працювала більше в якомусь такому експертному напрямках, в громадських організаціях і таке інше. Ну, з одного боку, ставлюся доволі позитивно до її призначення, оскільки людина, яка не викликає принаймні якогось жорсткого спротиву ані в експертному середовищі, ані в суспільстві, тому що вона не є одіозною, наприклад, людина не помічена в якихось там схематозах або пов'язаностях з олігархічними групами тощо. Це, звісно, не знімає тих ризиків, що такі пов'язаності можуть з'явитися в процесі, да, як це зазвичай бувало в Україні. Але ж знову ж таки, традиційна ситуація – це звичай, коли взагалі формування кабінету
міністрів ставало вже продуктом якихось неформальних домовленостей вбудови архітектури системи влади між олігархами, між фінансово-промисловими групами, різними групами інтересів. І тоді фактично уряд це вже був такий артикуляція, публічний фасад в тих всіх домовленостей. Можна було зрозуміти, за ким хто стоїть і хто скільки утримав у відсотках, хто є держателем цієї ситуації, в кого є міноритарний пакет, в кого мажоритарний від Кабміну. В цій ситуації ми бачимо, що міністри формувалися від іншого. Не від консенсусу, а від високого рейтингу Зеленського і від його волі призначити чи не призначити. А комунікації з різними групами, зокрема олігархічні, фінансово-промислові, вони відбувалися вже постфактумно з тих персоналів, кого хотів би поставити Зеленський, або беручи в них персоналів, консультуючись з цими групами. Але, тим не менш, останнє слово було за Зеленським. І легітимність тримається всього цього конструкції не на домовленостях, а суто на рейтингах і іміджі Зеленського, як його команди. Тому будь-якого міністра можна зняти, призначити, і це не обрушить всю ту архітектуру, не створить одразу саботажу в парламенті, в поза парламентом тощо. Тому і персоналі, зокрема міністра охорони здоров'я, вона так само, очевидно, є більш політико-технократичною, ніж неформально політичною. Хоча, якщо згадати, пане Олеже, то на самому початку це місце пророкували Михайлу Радуцькому, колишньому вже директору приватної клініки Борис, відомої, та? Але щось пішло не так, певно так. І пан не виключає того, що пан Радуцький міг би знову повернутися. Так. Ось і такі розмови були. І в одній з переписок, власне, пан Радуцький називав пані Зоряну своїм чоловіком. Ну, я бачив цю переписку, я чесно скажу, я не можу її протрактувати, тому що, з одного боку, людина могла просто вихвалятися і, знаєте, понти собі творити, один випадок. Друге, може бути, своя людина мається на увазі, що з команди, з політичною, а може бути і дійсно якісь неформальні впливи присутні. І це покаже виключно діяльність пані міністерки на її посаді. Інша справа, що мені дуже цікаво спостерігати ситуацію, коли в нас на ключові посади призначаються люди переважно з юридичною освітою. Немає нічого проти юристів, але, тим не менш, це виглядає як якийсь такий юридичний фетишизм. Ніби ключові посади можуть обіймати виключно юристи, причому абсолютно в різних сферах. Ну, це тут саме стосується і прем'єр-міністра, який теж юрист. Вірно. У нас і прем'єр-міністр, і низка міністрів, і низка радників. Цілково вигідно, що це пов'язано з тим, що взагалі покоління, яке зараз прийшло, воно переважно нам вважало престижним вчитися на юристів. Воно прийшло на зміну тим, хто вчився тоді, на економістів. Коли поступали на економістів, на юристів в той час. А економісти, в свою чергу, прийшли на зміну інженерам, бо до цього всі йшли на інженерні. Зараз айтішники. Тому, в принципі, років за 15, я всі думаю, за 10, цілком рівно, що у нас всі міністри будуть з IT-освітою. Але, тим не менше, у цей момент його дуже складно не помітити, що і в цьому випадку так само людина з юридичною освітою, хоча і з певним досвідом роботи саме через юридичну призму в медичній сфері. Тому це створює як свої позитивні моменти, але поруч з тим це створює певні ризики. Тому що все ж таки юристи – це люди, які працюють з категорією легальності, які працюють з нормативно-правовими актами. І це слово лунало, це словополучення лунало не один раз під час прес-брифінгу пані міністерки. Але вони дуже мало працюють звичайно з категоріями такими, як легітимні, себто підтримка, узгодженість різними сторонами, з категоріями, які пов'язані з культурою поведінки, з політичною культурою. Тощо. Тобто ті категорії, які зазвичай в юриспруденції відіграють свою роль, але другорядну, а не першочергову. Пане Олеже, вже є питання до нової міністерки, у журналістів, хто формує кадрову політику загалом в МОЗ, да? Чи вона це робить самостійно, за яким принципом призначаються радники, заступники. Ми могли бачити відомого політтехнолога поруч з нею Дмитра Раїмова, який став її радником, теж не дуже дотичний до медицини. Доволі наскільки неочікувано, до речі. Я сьогодні, коли Дмитра побачив, я, чесно кажучи, навіть не знав, що він там буде радником. І я думаю, що здивувалися левова частка політтехнологічної, політологічної цеху. Ну, бачите, знову є питання до кадрової політики. Дивіться, тут, направду, питань в мене набагато менше, ніж могло б бути. Чому? Тому що мені зрозуміло, що ця команда, так само, як і будь-яка інша команда в українських умовах слабких інституцій, вона прийшла в токсичне поле для себе. І в них ключовий момент, яким вони будуть послуговуватись, це лояльність і це довіра.
тому що вони будуть триматися своїх заслуг, і дай Боже, щоб вони принаймні командно працювали і відчували себе як команда. Так, це було б непогано. Бо якщо це пов'язаності не командного характеру, а це різні лідери і амбітні люди, які просто зібралися разом і зв'язали свою долю на найближчий час виключно в тому, щоб дорватися до влади, то це інша ситуація, набагато гірша, ніж якщо це командна гра. Інша справа, що це так чи інакше створює ризики капсуляції, коли фактично приходить одна команда, яка дивиться ворожу з-під Лібія на всіх інших навкруги, і яка ігнорує всі ті речі, які відбуваються навколо. В такому випадку наробити помилок набагато легше, ніж убезпечити себе від них. І це можна побачити і по парламенту, і по кабінету міністрів. Сподіваюся, що це тимчасове явище, і що люди адаптуються, зрозуміють. І багато в чому їх цей спротив старій системі допоможе їм зламати хребет в своїх відомствах. Тій тоталітарній багато в чому до сих пір системі, яка вона залишається в спадок від Радянського Союзу. Але знову ж таки, ситуація, яку ми зараз маємо в цілому з перезавантаженням влади, це гра ва-банк. Тому що прийшли люди, у яких є сьогодні всі карти на руках для того, щоб змінювати систему. Вони її можуть знести докорінно. Президент кадри, бо він вже сказав, що раптом що, то швидко можете бути замінені, знаєте, на цих посадах. Да, але тут вся команда може бути замінена, в чому справа. Те, що у президента на сьогодні є кнопка ресет, весь час це зрозуміло, оскільки високий рівень довіри дає йому таку можливість. Більш того, призначення, як ми вже сказали, по Кабміну та саме по парламенту, вони тримаються не на персоналіях, на консенсусах, а вони тримаються суто на рейтингу і на сприйнятті пана Зеленського. Люди обирали переважну більшість депутатів як команду Зеленського без імені. Так само і уряд сприймають як уряд Зеленського, а не уряд Гончарука, наприклад. То про незалежність цього уряду говорити не доводиться. Просто в нас зараз, звісно, не приходиться. А зараз левова частка політичних опонентів Зеленського говорить про те, що в нас вмирає парламентаризм і вся ця ситуація взагалі вбиває його. Але, ну, на мою думку, не може вмерти то, чого нема. Ну, тобто, реально в Україні зародки, паростки парламентаризму були і є поруч з іншими пострадянськими країнами. Так взагалі у нас парламентаризм здається майже ідеально. А до чого ці розмови? Ну, до чого ці розмови? Чи не до того, щоб, знаєте, закріпити у нас парламентську республіку загалом? Хотілося б, але зараз не вдасться. Хотілося політичним опонентам. Інша справа, що зараз просто намагаються вігнати в бінарну логіку. Зараз з двох боків, з одного боку медведчуківці, з іншого боку порошенківці, намагаються нав'язати бінарну логіку сприйняття ситуації. У нас вперше в країні трапилася ситуація, коли електорально, якщо ми подивимося на мапу, у нас президента обрав центр. Здебільшого. І плюс від центру розходяться виборці по сторонах. І є лише дві крайнощі. Одна на сході, одна на заході. Де локалізовано у нас була підтримка більша тут Порошенка, тут Медведчука. Так. І виходить ситуація, що в нас політичний спектр поділився на три. І в парламенті зараз у нас представлено три позиції. Ну, по суті, так. А не бінарна. Із цих крайнощів, з однієї крайності кричать, ви з обох крайнощів кричать, ви з розумними чи з красивими? Медведчуківці кричать, в нас немає нічого іншого, окрім як партії миру і партії війни. Зеленський, ви партія миру чи партія війни? З іншого боку, від Порошенка кричать, а визначитесь вже, ви партія капітуляції чи партія перемоги? І фактично таким чином весь час акцентуючи увагу, ви влада чи опозиція? І всіх інших політичних гравців, зганяючи в те, що так ви в Батьківщині, в Голосі, в інших, ви опозиція чи ви влада? Визначтесь. Оце намагання створити водорозділ на дві. Це фактично те, що ми бачимо і в політичному порядку денному, і в інформаційному порядку денному, який нав'язується. А ситуація, вона більш строката. І в тій архітектурі, яку ми сьогодні маємо, якщо говорити про наступи на парламентаризм, мені здається, що у нас просто ризики, які були, коли в нас парламент був підконтрольний олігархам, фінансово-промисловим групам, договорнякам, корупційного консенсу тощо. Все це змінилося тепер на консенсус командний. Ми один за одного, проти них всіх, підконтрольність тепер не олігархічна, а підконтрольність Офісу Президента фактично. І так далі, так можна по порядку продовжувати. Сказати, що парламентаризм український зараз має більші загрози, ніж раніше? Ні. Вони не просто можна. Інакші. І вони невигідні тим гравцям, які знаходяться в старій політичній моделі, яка для них була більш притаманна. В кризових ситуаціях український парламент завжди себе проявляв ствердно і завжди ставав на бік суспільства. І під час революції на граніті отримав незалежність, і під час Оранжевої революції, і під час революції гідності. Але наш парламент проявляв себе як дійсно парламент тільки в тих ситуаціях, коли він міг спертися на вулицю і коли він виступав провайдером широкого руху сил. Як проявляє себе зараз вже новий парламент, поговоримо трохи пізніше. Хочу повернутися ще до теми міністерств. Новопризначені урядовці
встигли встановити рекорд. Середній вік українських міністрів – 39 років, а отже новий уряд країни – наймолодший в Європі. Втім, змін зазнав не лише склад уряду, а й самі міністерства. Подивимось. Кабінет міністрів 2 вересня ухвалив постанову про оптимізацію органів центральної влади. Відповідно до неї, Міністерство економічного розвитку і торгівлі та Міністерство аграрної політики об'єднали у Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства, Міністерство енергетики та вугільної промисловості та Міністерство екології та природних ресурсів тепер утворюють Міністерство енергетики та захисту довкілля. Міністерство у справах ветеранів та Міністерство тимчасово окупованих територій перетворили на Міністерство у справах ветеранів, тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Міністерство інформполітики взагалі скасували, а на його базі об'єднали Міністерство культури та Міністерство молоді та спорту. Натомість на основі Державного агентства з питань електронного урядування створили нове Міністерство цифрової трансформації України. А Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства просто перейменували на Міністерство розвитку громад та територій. Ну, реорганізація то відбулась. А питання фінансів вже ж не вирішене, тому що гроші залишились у старих, по суті, міністерствах. Ці міністерства тепер нові, без поки що коштів. І, власне, я так розумію, що ще і не світить. Треба тепер вносити зміни до держбюджету 2019-го, вірно, щоб аби забезпечити фінансово? І до держбюджету, і до низки законодавчих і підзаконних актів. Тому що, а куди дівати держсекретарів цих міністерств, а директорати? Я вже не кажу про політичні призначення і про чиновників. Да? Ціла низка зараз питань відкривається з цим. Тому ви абсолютно правильно сказали. Реорганізацію зробили, але назвали це оптимізацією. Ну от у мене одне питання, а на хіба було їх об'єднувати, це міністерство? Я розумію, коли реорганізація відбувається як оптимізація, коли є зрозуміле, для чого їх реорганізують. Тоді ми розуміємо, у нас є певні задачі, під які для нас більш ефективною є така модель устрою міністерств. Тому що ми маємо от такі-такі-такі пріоритети і такі-такі інструменти, механізми тощо підбираємо під це. На сьогодні в нас немає візії, немає стратегії, ще не презентовано Кабінетом міністрів урядом бачення, що, програма, для чого і як. Ми не можемо зараз оцінити, наскільки ця реорганізація дійсно є оптимізацією. А давайте запитаємо, що думає з цього приводу Володимир Лановий, екс-міністр економіки України 1992-го. Добрий день. Добрий день. Пане Володимире, заговорили ми тут про оцю чи то реорганізацію, чи то оптимізацію міністерств, деякі об'єднали, нові назви. Як ви вважаєте, для чого це було зроблено і взагалі наскільки це було доцільно? Взагалі правильно періодично змінювати склад уряду, тому що змінюється наше життя, наше суспільство, наша економіка. І окремі міністерства стають зайвими, можуть бути переведені в режим департаментів, об'єднавшись, інтегрувавшись з іншими міністерствами. Так що це об'єктивний процес. Треба ліквідувати застарілі органи, це перше. А по-друге, ну, треба дивитись на доцільність, що об'єднувати, що не об'єднувати. Ну, може ж виникати і певні тепер такі наслідки від того, як, до прикладу, вже, наскільки відомо, виникають з фінансуванням, тому що тепер треба вносити зміни до головного кошторису України, аби забезпечити фінансуванням ці нові міністерства, бо ж гроші залишились в старих. Ні, ви знаєте, це не так, це не головна загроза. Головною загрозою є невдале об'єднання чи ліквідація, чи навпаки створення нових. Я нагадаю, що за часів Порошенка у нас тільки створювались нові міністерства, більше 20. Ну, це створювались тільки робочі місця для друзів Порошенка і для втручання в якісь процеси. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, ну як можна об'єднувати Міністерство економіки з Міністерством сільського господарства? Так, в принципі, можна об'єднати Міністерство економіки з Міністерством енергетики, з Міністерством науки і освіти. А чому ні? Ну, так. Тому що робоча сила – це ж область інтересів Міністерства економіки, так? Так що соціальне міністерство, звичайно,
у Франції об'єднане Міністерство економіки з Міністерством фінансів. Угу. Ну, тобто кожна країна дивиться на свої проблеми. У Франції дуже багато проблем за межами країни, тому що дуже багато колоній і відносини у них там свої фінансові і так далі. Пане Володимире, тобто треба виходити з проблем нашої країни. Так, дивіться, виходячи ось з вашого досвіду, ось вже такі нові заяви від новопризначеного прем'єр-міністра, досить амбітні про те, що вони ставлять перед собою таку мету на 40% росту економіки на найближчі роки. Наскільки взагалі це реально в сучасних умовах? Ну, ми настільки відстали, настільки провалилися, настільки застарілі наші заводи, що модернізація, переобладнання, поява нових галузей, вони ведуть шалені темпи зростання, як це було в інших країнах, які відійшли від тоталітарних там різних феодальних режимів, та ж Японія, і Гонконг, і Німеччина, і так далі. Дуже великим було там зростання перші ж роки, тому що дуже великим було технологічне відставання від цього світу через феодальні чи там фашистські устрої. Україна мала такий така досвід? Ситуація. У нас, значить, шалене відставання. Mm-hmm. Ми відстаємо на 100 років в технологічному відношенні. Це перша сторона. А друга сторона, потрібні ринкові інститути, ринкові відносини, свободи, підприємництво, дерегуляція, ліквідація всіх цих каральних органів, треба податківців наполовину скоротити і так далі. І це дасть новий поштовх, тому що будуть ініціативи, свободи, саморегулювання, самоінвестування і так далі. І менше будуть втручатися різного типу клерки. Там. Ну, от у нас дуже великі можливості. А поки що уряд, говорячи про якісь темпи росту, не показав нам за рахунок чого. А те, що вони сказали, що будемо будувати дороги, відкриємо ринок землі, а там порти і так далі, це недостатньо для того, щоб підняти економіку. Ну, чи не видається вам, що нова влада, знаєте, за рахунок того, що відкриють ринок земельний, ну, надіються, що вони вирішать так, ну, величезну купу питань, чи насправді це так? Ну, по-перше, відкриття ринку землі не дає ніякого зростання. Тому що зростання в сільському господарстві буде завдяки ринкам сільськогосподарської продукції. Різні умови такої, таких ринків. Ліквідація латифундистів, посередників, розкрадання там бюджетних коштів на потреби села і тому подібне. Оце дасть поштовх в сільському господарстві. А ринок землі, він тільки є способом отримання грошей тими, хто буде продавати землю. Там. У нас 9 мільйонів державних земель. Якщо вони будуть продаватися, хто отримає гроші? Гроші то отримують, а економіка не зростатиме. Ну ось. Дуже дякую вам, пане Володимире, за ваші думки, що поділились ними з нами і доєднались взагалі до нас. Це Володимир Лановий, екс-міністр економіки України 92-го року. Ми продовжимо розмову. Давайте ще два слова буквально про доцільність і наскільки буде ефективним така оптимізація чи реорганізація цих міністерств. І загалом перейдемо, поговоримо про Раду. Ну, знову ж таки, якщо брати з мого бачення, наприклад, як воно могло би функціонувати, об'єднання міністерства, створення міністерства розвитку громад і територій, міністерства інфраструктури, міністерства регіональної політики, мені здається доволі логічним. Але об'єднання міністерства екології і міністерства економіки мені, наприклад, вдається дуже нелогічним. Так само, як екологія і енергетика. О, енергетика, да. Перепрошую, да, екології та енергетики. Mm-hmm. Міністерство економіки і Міністерство аграрної політики так само виглядає, ну, дуже-не дуже. А ветеранів і переміщених осіб? Ну, це взагалі смісь уже їжа, тому що абсолютно різні підходи мають бути, абсолютно різні ситуації. Ну, це об'єднати, тут навіть за формальними ознаками об'єднати неможливо цю проблематику, навіть територіальну якось окреслити. Тому логіка такого об'єднання, вона сьогоднішній день мені не зрозуміла з точки зору ефективності. З точки зору політичного процесу, зрозуміло, що у людей є очікування того, що державний апарат має скорочуватись. Тому, як відповідь на цей запит суспільства, звісно, математично скорочують. Це раз. Два. Є розуміння, що лавка запасних в команді Зеленського не дуже велика. Відповідно, цілком вірогідно, що є ризики того, що просто деякі міністерства не знайшли людей, яким би вони могли довірити це.
По-третє, частина з міністерств... Слухайте, хіба б вони не знайшли людину в... Як це? Ми його назвали Мінстець, це Міністерство інформаційної політики, яке ліквідували. Міністерство інформаційної політики просто викликало в них внутрішню відразу. Тобто, саме існування подібного міністерства. Було створено Міністерство гуманітарної політики. Там можна сперечатися з тим, наскільки багато всього туди засунуто в одне міністерство. Але, принаймні, маючи вже досвід спілкування з паном Бородянським, я можу сказати, що там є розуміння того, що з цим робити. І, принаймні, поки що, ну, я дуже оптимістично налаштовано стосовно можливої діяльності цього міністерства. Поруч з тим, також цілком вірогідно, що це зменшення цієї кількості пов'язано з тим, що у нас і був роздутий доволі міністерський штат. Тут пан Ладовий абсолютно правий. Що і не навіть, створювались вони просто. Навіть проблема не в тому, що друзів треба влаштувати, а в тому, що просто потрібно було збалансувати голоси в Кабміні. І Петру Олексійовичу хотілося мати більшість голосів в Кабінеті міністрів. І тому кожен раз, кожні перемовини в нас з приходом пана Гройсмана, наприклад, у нас кількість міністерств збільшувалась для того, щоб збільшити представництво пана Порошенка. І тому фактично ми мали ситуацію, коли нас дійсно декілька міністерств, ну, точно можна було реорганізовувати. Але те, як їх об'єднали, це не оптимізація, це просто взяти вивіски, поміняти і об'єднати по дві вивіски через кому. Бачите, плани справді дуже амбітні. Ми всі очікуємо на ту програму уряду. Пан Гончарук пообіцяв, що дуже скоро нам її представлять, що вони її розробляють. Але цікаво, як ми зможемо контролювати і спостерігати за цією роботою, бо пресу вже не будуть впускати на засідання Кабінету міністрів. Ми пам'ятаємо, що за часів прем'єрства Азарова, да, впускали журналістів тільки на вступне слово, а потім двері перед журналістами зачиняли. З якою метою робиться ось така історія? Ну, я припущу, що це робиться просто в лозіці тієї поведінки роботи, яка є притаманна цій команді. Навіть не про пана Гончарука, а про в цілому команду Зеленського 95-го кварталу. І більша частина все ж таки там з цього бізнесу, шоу-бізнесу, тих, хто визначає це сьогоднішню архітектуру. Як ще коли кандидатом на президента був Зеленський, да, і не спілкувався з журналістами. Ну, це інше. Там технологія спеціального інформаційного голоду. Там просто хлопці подивилися серіал «Молодий папа» і чітко зрозуміли, як цю технологію можна використати в Україні. А в цій ситуації... Розумієте, телебачення для глядачів це може не до кінця було зрозуміло, але тим не менше телебачення це завжди про певну магію. Тобто, зрозуміло, запит має бути прозорий продукт. Прозоро. Але всередині, як знімається серіал, як твориться певна передача, яке закулісся, тощо, це завжди певна фокус, магія тощо, і воно не публічне, інакше все це розвалиться. І от зараз, мені здається, такий чорний ящик створюють із цієї роботи. Вони готові бути прозорими у частині запиту, спілкування по агрегуванню цього запиту. Вони готові бути прозорими в комунікуванні своїх рішень, своїх ідей, виходу до суспільства, різних категорій. Але в процесі внутрішньої своєї роботи вони будуть максимально закриті. Чи це Офіс Президента, чи це міністерство, будь-яка інша структура. Тому що тут їх внутрішня кухня, а на кухню в шоу-бізнесі ніколи нікого не пускають, тому що це магія. Ну, так само закриті були якісь зустрічі і у попереднього уряду, 100%. Просто там була імітація публічності. А розуміло, що ту річ, той процес, який ми бачили, як засідання уряду перед камерами тощо, ну, це був церемоніал, не більш того. А тут доручення, тут так далі. Всі ці справи все одно вирішували в закритому кабінеті, абсолютно на іншому засіданні, в розширеному складі, в звуженому складі. Але в будь-якому разі те, що ми бачили перед камерами, це була вже гра на публіку, а не реальне вирішення питань. Ну і давайте поговоримо ще про народних обранців. Наскільки вони будуть відкритими, прозоро будуть працювати, і чи вдасться нам спостерігати ще за цим дійством. Зміни в житті народних обранців. Напередодні Верховна Рада ухвалила законопроект про зняття недоторканності з депутатів. За проголосувало 373 нардепи. Документ подав у парламент ще у 2017 році п'ятий президент Петро Порошенко. Зміни до Конституції наберуть чинності з 1 січня 2020 року. Крім того, Верховна Рада направила до Конституційного суду законопроект, що передбачає позбавлення депутатського мандату за прогули і кнопкодавство у парламенті. За додаткові підстави дочасного припинення повноважень депутата проголосувало 279 народних обранців. Також Конституційний суд отримав проект закону про зменшення складу Верховної Ради до 300 депутатів. Цього Рада розглянула 7 президентських законопроєктів щодо внесення змін до Конституції. Один з них – про електронні комунікації, що передбачає, зокрема, продаж сім-карток лише за паспортом. Депутати відправили на доопрацювання.
За підписом Голови Верховної Ради України ці законопроекти йдуть на розгляд Конституційного суду України. Далі в Конституційного суду України є місяць-два місяці для того, щоб їх розглянути. Після того, як Конституційний суд розгляне ці законопроекти і надасть висновок про їх відповідність вимогам статті 156-157 Конституції України, Верховна Рада зможе їх попередньо схвалити більшістю. Ми сподіваємося, що це відбудеться на цій черговій сесії, яка відкрилася сьогодні, а на наступній черговій сесії, яка відкриється 1 вівторка лютого 2020 року, Верховна Рада України зможе їх схвалити повністю, якщо за це проголосує 300 і більше голосів народних депутатів. Наголосували вже. Кажуть, вже почали називати цей парламент принтером. Вони позмагалися з думою російською, вже жартують з цього приводу. Так, як ви думаєте, чи не втратимо ми якість за цією швидкістю? Є такі ризики. Я, правда, сказав би, що тут дві функції є. З одного боку, це скажений принтер, а з іншого боку, це скажений шредер. Тобто вони будуть знищувати стару систему з цією швидкістю, з якою є серйозні ризики, що вони не будуть встигати створювати нову. І отут є один з, як на мене, ключових ризиків, чому з приходом цієї команди фактично українське суспільство зіграло ва-банк. Тому що всі розуміли, що жити так, як було, точно не можна вже. Мости валяться, інфраструктура державна розвалюється, медицина розвалюється, все в країні, починаючи від пологового будинку. А як будемо жити? За цього президента теж не розуміли. Всі розуміють, що від пологового будинку завершують цвинтарем, нічого не працює так, як мало працювати. І, в принципі, воно просто розвалюється. Але як будуть жити, як інакше жити, суспільство не змогло артикулювати. Тому ми зараз знаходимося в ситуації, коли ми знаємо, як не треба, а як буде от зараз створюватися. І час тому ламати не строїть, будувати буде набагато складніше і повільніше. Тим не менше, якщо говорити про ці ініціативи, з приводу недоторканності, я радий, що це її ілюзорна бульбашка, вона лопнула нарешті. Депутатська недоторканність в Україні дійсно існувала, але до Революції Гідності. А після Революції Гідності депутатська недоторканність скоріше перетворилася в певну ілюзію, тому що влада стала занадто слабкою державній інституції для того, щоб її навіть забезпечити цю недоторканність. Але послухайте, ціна мандата, вона була досить висока. Я до цього зараз підійду. Тобто, якщо суспільство хотіло закинути в сміттєвий бак депутата, то воно могло це зробити. Якщо депутат скоїв якийсь злочин, зняти з нього недоторканність, депутати не могли її не зняти. Вони знімали, тому що інакше б вони взяли б на себе весь цей негатив. Тобто, вже внутрішньої кругової поруки по незняттю депутатської недоторканності як такої не було. Вона залишалася ще в якихось формах жевріла, але в резонансних справах її вже не було. Тобто, оця кругопорука, як в початку 2000-х, коли дійсно недоторканність, її просто не існувало. Вона сама себе зжила. Але при цьому негативні форми використання недоторканності, як захисту своїх бізнес-активів, як прихід до влади для того, щоб убезпечити себе від переслідувань за свої нечисті дії, скажімо так, все ж таки вона залишалася. Тому позитивну сторону ми вже особливо не мали, а негативна ще залишалася. Поруч з тим, ця недоторканність не захищала депутатів опозиційних від дійсно переслідувань від влади. Тому що завжди є родичі, завжди є знайомі, куми, брати, бізнес-партнери, тощо, на яких завжди можна було надавити, знайти наркотики, ще щось. І таким чином можна було переслідувати. Там ситуація з Лесі Уребець, свій час, інші чітко це показували. Так само, як і те, що захистом будь-якого політичного діяча, перш за все, є не ефемерна недоторканність формальна, а є його авторитет. Зовнішній, внутрішній. Ситуація з Тимошенко це показала. Що якщо вмикається весь апарат, щоб посадити, вони все одно посадять. Але те, наскільки за тебе будуть заступатися, наскільки ця ситуація стане резонансною, і наскільки тобі вдасться вийти, бути виправдано, залежить від того, наскільки ти авторитетний, наскільки ти дійсно маєш вплив. Вплив як всередині країни, так і зовні. Тому ситуація з недоторканністю, вона дуже переспіла. Також вона позитивна. Чому? Тому що в суспільстві є тотальний запит на зняття цієї недоторканності. Чому? Тому що люди хочуть посадити на землю трішки зарвавшися політиків. А як багато різних ініціатив будуть ховати за цією ширмою запит населення? Дуже багато. Бо, на жаль, багато речей переспіли в суспільстві і виродилися. Тобто недоторканність ще 10 років тому, 5 років тому навіть, після революції, можна було про неї говорити в раціональній площині, то сьогодні це вже запит просто на те, що є зарвавшийся політичний клас, який відчуває себе небожителями, вони надягли на себе лаври і відчули, що не схопили Бога за бороду, і суспільство хоче їх приземлити. І недоторканність розглядається не як дієвий інструмент захисту діяльності депутата, не захисту, а суто як відібрати цю привілею у привілейованого класу.
Тому це ірраціональна історія абсолютно. По-третє, якщо говорити про можливі переслідування опозиції тощо, ризики до цього дійсно збільшуються. Але в сьогоднішніх умовах, коли є монобільшість, зняти недоторканність будь-якого опозиційного депутата – абсолютно не питання. Тому сказати, що це змінює ситуацію найгірше – ні. Це, скоріше, просто лопнула ілюзорна бульбашка, причому як ілюзія наявності недоторканності, яка ще залишалася цей симулякр, так і зняття недоторканності – абсолютно симулякр. Тому що з 1 січня 2020 року життя пересічного українця в країні з недоторканними депутатами жодним чином від цього не покращиться. А ось питання про прогули, кнопкодавство і таке інше. Ну, чи будуть, чи стикнемось ми ще з тим, що, знаєте, зможуть теж так чи інакше своїх політичних опонентів, там, ну, був на окрузі, не на окрузі, причина неповажна, все, будь ласка, здай мандат. Ну, там 30%, тобто там навіть для неповажних причин є певний зазор, все ж таки. Ні, по-моєму, норма дуже хороша, і, розумієте, Європа ж теж створювалася, і ті сьогоднішня цивілізована Європа, доволі жорсткими рамками. Викинув сміття на вулиці, фактично сів за грати, або заплатив великі кошти тощо. Все це з середньовіччя, в монарших ще часи і так далі, створювалося вогнем-мечем. Тому і на сьогодні такі жорсткі рамки, можливо, для депутатів, вони є єдиним способом для того, щоб сформувати цю норму поведінки, яка вже потім стане абсолютно нормальною і без будь-яких нормативних рамок. От там, де йде мова про зменшення кількості депутатів, отут, наприклад, я в цьому вбачаю суто популізм. Знову ж таки, запит суспільства на зменшення кількості ірраціональний, тому що це може зашкодити. Чому? Тому що математично, зменшивши на третину кількість депутатів, видатки на депутатів на третину не зменшаться. Тому що будівля така сама. І чому саме на третину? Чому саме 300? Чому не 100? Не 150? Хто робив ці розрахунки? Тому що... Ми ж не знаємо перепису, які абсолютно показники вірно. Зараз. Тому що 100 депутатів, ну, було б занадто з плеча, і це б викликало обурення навіть в суспільстві. З приводу того, що, ну, якось взагалі замало. І навіть слуга б не проголосувала. Так, навіть всередині слуг не проголосували б. Направду, ситуація така, що в середньому Європі десь на 50-70 тисяч один депутат. В Україні на сьогодні... Ну, аби представництво було у раді. Абсолютно. Тому що якщо депутат дійсно працює, то на сьогодні на нього припадає близько 100 тисяч людей, українців. Ну, десь там 80-85, в залежності від того, як ми зараз зраховуємо, яка кількість українців. Це дуже багато. Якщо депутат дійсно працює, то він просто за свою каденцію не встигне поспілкуватися з виборцями, проїхати усі містечка, селища, населені пункти тощо, принаймні по два рази. Навіть один раз не завжди встигне. Це ненормальна ситуація. Депутатів в цьому розрізі їх має бути навіть більше. Інша справа, що абсолютно все одно. Чи 450, чи 300 депутатів працюють неефективно. І абсолютно все одно, 300 чи 450 будуть працювати ефективно. Так оця ефективність, вона лежить в іншому. В реальній реформі парламенту України, в оптимізації його діяльності, в оптимізації часу на голосування, в оптимізації роботи комітетів, в прибиранні звідтіля різних атавізмів, ще радянських, які абсолютно не придатні до сьогоднішнього дня. Аби все встигало. Абсолютно. В зміні регламенту, зробити його людським, нормальним, і в ньому прописати реальну ситуацію, на якусь ілюзорну, з купою різних, а якщо так, то можливо, а взагалі може бути навіть отак, тому що там вже чортного зломить. Ну, реально, якщо він не розбирається в регламенті, то його з якого боку читати, як перевернути, неможливо. Це окремий предмет є в університеті по регламенту. Ну, але бачите, «Слугу народу» вже звинувачують і новий парламент в тому, що вони, ну, супершвидко почали порушувати регламент. Ну, тому що його взагалі складно не порушувати, але тут я би їх не оправдовував, і це їм не робить честі. Те, що вони зараз порушують регламент, їм ще окнеться. Просто зараз вони відчувають ейфорію, і вони можуть з кандачка спробувати з наскоку всі ці висоти взяти. Інша справа, що потім їм прийдеться з цих висот сходити, тому що потім включаться правові механізми притягнення до відповідальності. Більш того, поки що є високий рейтинг, тому опоненти погоджуються поки з будь-якими їх... Поки ще монолітність самої більш. А вона якраз поки є рейтинг. Поки є рейтинг Зеленського, опоненти вимушені погоджуватись, казати, ми не підтримуємо, от тут як воно робиться, але те, що робиться, ми підтримуємо і проголосуємо. Тільки рейтинг почне танути, всі ті, хто казали, що ми от
все одно голосуємо, підтримуємо, вони будуть казати, а ні, ми не будемо голосувати. І будуть готувати запити до Конституційного суду стосовно конституційності прийнятих рішень. І почнуть навіть потихеньку відміняти. Навіть до Венеційської комісії вже, я таке розумію. Ой, там вже декілька разів. Я не знаю, Венеційська комісія, по-моєму, вже скоро і кати почне від України. Це точно. Ну, і ще про один документ, досить цікавий, давайте поговоримо, бо є питання. Крок до народовладдя. Парламент скерував до Конституційного суду президентський законопроект, який пропонує надати українцям право вносити до Верховної Ради нові законодавчі пропозиції. Документ підтримало 338 депутатів. Проти виступила Європейська Солідарність, яка зауважила, що спочатку закон мають вивчити експерти. А також партія «Голос». Там вважають народовладдя обмеженням прав депутатів. Президент Володимир Зеленський вважає цей проект закону невідкладним. Ще під час своєї передвиборної кампанії він говорив, що народовладдя – це один з головних принципів його програми. Наразі право законодавчої ініціативи належить президентові, Кабінету міністрів та народним депутатам. Гарант хоче додати до цього переліку ще й народ. Це що, ми всі президенти, так, казав Володимир Зеленський, що ми ж всі президенти, то ми можемо з вами, пане Олеже, сісти, написати якийсь документ, принести до Верховної Ради і сказати, голосуйте його, чи як це має відбуватися? Ну, там мають бути механізми цього. Сказати, що в цьому щось погане є, я би не сказав. Ну, окей, якщо виставити правильні фільтри для того, щоб 99% спаму відфільтровувалися, і реально ті діаманти, які можуть там опинитися, щоб вони проходили до парламенту і там розглядалися. Будь ласка, спочатку, в нас є механізм петиції, чому його не використовувати? Ну, от мені, ну, тут механізм петиції, він трішки про інше, але тим не менш, як для інформування, так, він може використовувати. Може використовувати для розуміння запиту населення. Громадські приймальні депутатів і робота з власним депутатом, підготовка через нього. Тому сказати, що ця ініціатива вона є позитивною, я так само не можу. Вона є скоріше, як на мене, нейтральною, тому що можна використати хоч так, хоч так. Інша справа в тому, що я би взагалі ці ідеї поки що відклав би трішки і почав би з місцевого рівня, а з місцевих референдумів стосовно устрою себе плебісцитів, з місцевих ініціатив, з відкриття бюджетів місцевих, з можливості доступу запитів тощо суспільства до місцевого бюджету. А чого не почали з таких документів? Ну, я думаю, тому що є відштовхування від суспільного запиту і від цього такі от популістичні певні ідеї. Тому що люди не завжди можуть артикулювати реальну проблему такою, якою вона є. Вони артикулюють свою реакцію на цю проблему. А ця реакція, вона може бути не завжди прямо пов'язана з проблемою. Тому що люди не вчаться на це. Людей не обирають на це, звичайних. Тому пересічний українець, звичайно, має мати право впливу на політику. Але підміняти ним депутата чи президента, а президент депутатом, ну це так само, як прийдете до лікаря, а лікар скаже, ну окей, визнач, як я тебе буду лікувати. Ну, він же ж на щось вчився, в нього гроші вкладалися на те, щоб він це знав. Або прийдете, або журналіст телебачені вийде і вивалить всі факти і скаже, ну, а ви обирайте. Тобто не приготує продукт інформаційний, не збере різні думки, аналітику того, що поспілкується, а просто скаже, знаєте, вам масів. Розумієте, що за таким цим законопроектом народовладдя і за ініціативами народовладдя можна замаскувати все, що завгодно? І маніпулювати це можна як завгодно. І будь-які абсолютно ініціативи, імітуючи низовий процес, можна проштовхувати таким чином. Коли беруть, наприклад, ситуація з Брекситом навіть в Сполученому Королівстві, це розписка в недієздатності еліти прийняти виважене і знакове для суспільства рішення. Коли еліта не може його прийняти, вона знімає з себе відповідальність, вона прикладає відповідальність на суспільство і каже, ну ви вирішите на референдумі, а ми зробимо те, що ви вирішите. Ну, тобто фактично політики відмовляються від власної функції і кажуть, ми недієздатні. Ну так, вибачте, якщо ви не дієздатні, то йдіть всі дружні у відставку і змінюємо модель, в якій прийдуть дієздатні. От зараз фактично те саме. Давайте зменшимо кількість, давайте дамо право ініціативи суспільству. В цьому дуже важко не перейти певну лінію, за якою вже буде неповоротній процес. Тому що на місцях на сьогоднішній день нас вимило цілу низку тих людей, які є власниками заводів, пароходів тощо, яких накрило зелене цунамі на виборах, і яких вимило з парламенту. І вони зараз будуть займатися активним саботажем всього того, що відбувається. А попереду у нас через рік місцеві вибори. Більш того, ці люди мають реальні ресурси, корпоративні ресурси, місцеві ресурси. І вони зараз будуть намагатися повернутися до влади. Якщо ми даємо інструмент законодавчої ініціативи суспільству, хто ним зможе скористатися в країні, де немає сталої традиції і культури громадянства і громадянської поведінки?
де люди дуже часто не розділяють органи місцевого самоврядування і органи влади, де люди не звикли витрачати частину свого часу життєвого на те, щоб займатися політичною діяльністю, суспільною діяльністю, громадською діяльністю, де лева частка суспільства патернально налаштовані, тому що вони виховувалися радянською добу, коли потрібно було віддати всі свої права і свободи державі, а держава за це тобі гарантувала мінімальний пакет – квартиру, лікування, освіту тощо. В цих умовах маніпулювати цією ініціативою буде набагато легше, ніж використати її чесним способом. Будемо спостерігати, як все буде відбуватися. Дякую дуже за розмову. Час нашого етеру завершився. Нагадаю, гостем у нашій студії був політолог Олег Саакян. Не перемикайтесь з 4-го. Залишайтесь з нами, будете в курсі усіх новин найпершим.